Знай наших, відразу троє черкащан увійшли до політради об'єднаної батьківщини з-поміж 84 представників. Серед обраних – куратор Черкащини від батьківщини, екс-віце-спікер, а нині нардеп Микола Туменко, голова обласної організації ВО «Батьківщина» Анатолій Бондаренко та один із лідерів фронту змін на Черкащині – депутат Уманської міської ради Максим Поляков. Його рекомендував особисто голова політради партії Арсеній Яценюк. За словами Максима Полякова, головна мета – це перемога представника батьківщини на президентських виборах 2015-го та повалення мафіозного режиму, який є нині. Для цього потрібно максимально згуртувати команду та підняти авторитет серед населення. Ми будемо на сьогоднішній день об'єднувати наші організації в районах. Друге завдання – це об'єднання фракцій в єдиній фракції «Батьківщини». Це також важливе питання, тому що в нас немало депутатів. Я думаю, що разом, спільно ми будемо показувати іншу якість роботи. І третє завдання – це працювати з людьми, організація більш якісно громадських приймалень.